Державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості в розмірі 590,6 тисяч гривень. Перше, що я вже говорила, в цьому році буде викладатися надбавка за якість і обсяг виконаної роботи медичним працівникам, на яку виділено додаткову додатку державного бюджету в розмірі 180 тисяч гривень. Субвенції державного бюджету в цілому у нас складається у районному бюджеті 69 мільйонів 592 тисячі 900 гривень. Субвенції з обласного бюджету виділені 1 мільйон 85 тисяч 956 гривень. Субвенції міського та сільських бюджетів нам виділили в розмірі 162 тисячі гривень. І також ми плануємо одним із джерел, яке у нас є єдине в районному бюджеті, це повернення фінансової підтримки підприємств. У цьому році плануємо 7 тисяч гривень. Таким чином, як покладені, на 2014 рік обсяг видаткової частини бюджету визначено в розмірі 162 мільйона 287 тисяч 600 гривень. Із них у загальному фонді доробітна 9 мільйонів 928 тисяч гривень. Спеціальний фонд 2 мільйона 359 тисяч 600 гривень. В порівнянні із 2014 роком обсяг видаткової частини бюджету збільшується на 10,6% такого включеного. Якщо брати до первоначального плану, то обсяг видаткової частини районного бюджету збільшується на 16,9% або на 23,5 мільйона. Видатки у розмірі 1 36 тисяч гривень. Знизу на оплату праці було заплановано 155,4 тисячі гривень на рахування і внесено Росії 1955 гривень. Асигнування передбачені в повному обсязі на обов'язкові виплати. Також у районній раді є спеціальний фонд, який планується знову ж таки на 2014 рік та рівень 2013 рік і 2000 гривень. Також які надходять в районній раді від оренди майна. По освіті в районному бюджеті на 2014 рік закладено видатки в розмірі 50 мільйонів 560 гривень. Із коштів вистачає на забезпечення утримання наших установ закладів освіти, також забезпечення виплати заробітної плати з врахуванням розмірів мінімальної заробітної плати на обов'язкову також видатки на харчування заплановані у нас у розмірі 20 500 гривень. Хотілося відмітити, що в цьому році у нас є нове, якого не було раніше